Маша та ведмідь. Жили собі дід і баба, і була в них онучка Маша. Була вона дуже добра дівчинка, допомагала дідові з бабою. І дров принесе, і піч витопить, і обід зварить, і в хаті прибере. Дід з бабою Машу дуже любили, далеко від себе не відпускали. Якось пішла Маша з подружками в ліс по гриби та ягоди. Назбирала повний кошик, та й не помітила, як відстала від подружок і заблукала. Гукала вона, гукала, кликала подружок, ніхто не озивається. Ліс густий-прегустий, незнайомий. Не знає Маша, як з лісу вийти. Йшла вона, йшла, і вийшла на галявину. А на галявині стоїть хатинка. Зраділа Маша, підбігла до неї і постукала у двері. Але їй ніхто не відповів. Штовхнула вона двері, вони й відчинилися. Зайшла Маша в хату. Бачить, велика кімната, посередині стоїть стіл. Піч не витоплена, всюди бруд, сміття, посуд не вимитий, справжній розгардіяш. Не звикла Маша до такого безладу. Знайшла вона відро, віника, ганчірку і почала прибирати. Незабаром хата аж сяяла, усе чисте, у печі горщик з кашею. Повернувся ввечері ведмідь, побачив Машу, зрадів і каже: «Не бійся мене, дівчинко, я тобі поганого не зроблю. Живи в мене, дуже вже мені сподобалося. Як ти вмієш порядкувати?» Плакала Маша і благала відпустити її. Та ведмідь і слухати не схотів. Стала вона думати, як від ведмедя втекти. Думала Маша, думала, та й придумала. Якось вона йому каже: «Ось напекла я пиріжків, віднеси їх до бабусі й дідуся. А я вилізу на дерево і буду стежити за тобою, щоб ти пиріжки не їв». Почухав ведмідь потилицю і каже: «Гаразд, давай віднесу. Вийди на ганок, подивися, чи не хмариться, а то змокнеш у дорозі», – каже Маша. Вийшов ведмідь за поріг, а Маша залізла в короб і таріль з пиріжками собі на голову поставила. Зайшов ведмідь, побачив короб, підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорби підіймається. Ішов, втомився і каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маша з короба: «Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві». Здивувався ведмідь: «Ач яка хитра, високо сидить, далеко бачить». Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота. «Стук-стук-стук! Відмикайте, відчиняйте! Я вам від Маші гостинців приніс!» А собаки почули ведмедя й кинулися на нього. З усіх дворів біжать і гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт, дивляться, короб стоїть. «Що тут у коробі?» – питає бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька, зраділи дідусь та бабуся. Кинулися Машу обіймати, цілувати, розумницею називати.